Міжнародна єврейська експедиція «Міцво Мобіля» вперше приїхала на Донеччину. Це пересувна синагога, що пропонує охочим дізнатися про іудаїзм та єврейські звичаї. Містами України таких авто з 1 по 30 серпня курсує три. У Донецькій області першу зупинку «Міцво Мобіль» зробив у Слов'янську. Що привезли з собою учасники проєкту, дізнавалася Надія Задорожня. Це один із трьох міцвомобілів міжнародної єврейської експедиції, що наразі їздять Україною. Перша зупинка на Донеччині – вулиця Свободи у Слов'янську. Равіни, що приїхали на авто, проводять тут зустрічі із єврейською спільнотою. Це синагога, як настояща, тільки єдине, що вона на колесах. Вона передвижна, і вона може за короткий час об'їхати великий участок, багато місця для того, щоб кожен, як можна більше євреїв, а желательно каждый смог увидеть, смог зайти и сделать все, что для еврейской жизни необходимо. Вот это смысл того, что было. Это началось в 1974 году в Америке, потом перешло в Израиль, в Австралию, во Францию, вся Европа сегодня. У середині авто – література та основні релігійні атрибути євреїв. Один з таких – тфілін. Дві шкіряні коробочки із священними текстами всередині. Одну з яких одягають на ліву руку, іншу – на голову чоловікам. Вони потрібні для молитви, яку учасники експедиції проводять із охочими. Внутрі цих тфілін є чотири відділення. Чотири відділення, в цих відділеннях вставляється чотири пергамента. Суть в чому? Що, оскільки у нас наші чувства знаходяться в серці, наші мислі знаходяться в нашому мозку. Тому во время одягання тфіліна ми беремо наші чувства і наші мислі, освящаємо це Богу. Це суть іменно тфіліна. Кожен мужчина має одягати це іменно утром, якщо не встиг, може це навіть до коли сонце сидиться. Показує Лазар і один із головних атрибутів єврейської релігії. Це свиток Тори. В каждой настоящей синагоге есть свиток Торы, который он написан на пергаменте, ручная работа. Почему это самое важное? Поскольку уже несколько тысячелетий еврейский народ это переписывает с поколения в поколение. Здесь написано все законы, история еврейского народа. Это вот все оно происходит, и мы знаем наши законы, как жить, как правильно вести себя в этом мире. Учасники експедиції привезли із собою також обереги, що називають мезуза. Їх після заходу поїдуть вішати на двері єврейських родин у Слов'янську. Тим же, хто прийшов на зустріч до Міцво Мобіля, роздають літературу та подарунки. Муж у мене єврей, настоящий єврей. Ми були в Ізраїлі. Ну, я як-то причасник цієї нації і цієї релігії. Я заінтересувалась і прийшла посмотрети, послухати. Пообщаться за релігію, кое-что это самое, то, що я совершенно не знала, що я православна, в принципі, от в наших церквах, кое-что узнала, що-то ще хочеться узнати. Така синагога в Україні з'явилася минулого року. Тоді її учасники поїхали півднем країни. Цьогоріч охопили північ та схід. Цей Міцво Мобіль, або, як його називають учасники експедиції, синагога на колесах, сьогодні також відвідає Краматорськ. Наступними стануть Костянтинівка та Бахмут. Надія Задорожня, Артем Степанов. Події.